Автобусний маршрут номер 2 зв'язує місто з кладовищем Новим. Після призупинення руху по ньому автобусів найбільш постраждалими від цього виявились пенсіонери, які складали основну масу пасажирів цього маршруту. Оскільки майже у кожного з літніх людей на кладовищі похований хтось з рідних чи близьких, а цим автобусом вони мали можливість їздити туди безкоштовно. Яке ж мають право відміняти? Хто ж їде туди на кладбище? Це ж їдуть самі такі о, старенькі люди. Разі можуть вони пішки ходити. І от я інвалід другої групи. Я ж не можу йти пішки. А мені ж треба там дві могилочки, треба ж їх обробити. В напрямку кладовища Нове їздять також маршрутні таксі номер 33 та 49, але вони беруть лише одного пільговика. Це розпорядження є, як Віктора Чайки, згоджене з нашим автоуправлінням і з нашою бригадою 18 машин. От, так що в нас один. У мене 12 місць, якщо я буду брати 5 чоловік чи 2 чоловіка. Бензин, ви самі знаєте, яка ціна зараз коштує. Так де ж поділися автобуси з другого маршруту? Як повідомив начальник міського автобусного парку Антон Дубінець, рух автобусів цим маршрутом призупинено у зв'язку з підвищенням цін на пальне. І поки не проясниться ситуація з компенсацією проїзду пільговиків, відновлюватись він не буде. В обласному ж відділі транспорту та зв'язку говорять, що організація-перевізник не має права самовільно знімати транспорт з маршрутів, не повідомивши за 30 днів про це відповідні служби, які мають знайти їй заміну. А поки транспортники будуть розбиратися між собою, хто там правий, а хто винуватий, пенсіонери продовжуватимуть вистоювати на зупинці, яка, до речі, знаходиться прямо навпроти автобусного парку, по 1-2 години на 30-градусній спеці, в очікуванні, що якийсь водій маршрутки зглянеться і візьме їх безкоштовно. Час сижу. Добре, сидимо.